Синус-ход. Сила природи для вільного дихання носом. Такої істерики на болотах ще не було. У Росії обурилися через футболку президента Володимира Зеленського, на якій був напис «Зробимо Росію малою знову». Це перефраз відомого гасла Дональда Трампа, який говорив «Зробимо Америку знову великою». І от в МЗС РФ обурилися через це і написали, цитую, «Малою, якщо СРСР, Російська імперія, о, я зрозуміла, як Київська Русь. Для цього нам потрібен Київ. Ти сам це сказав», відреагувала речниця російського МЗС Захарова. І ще й обізвала Зеленського. Але насправді на спині ця футболка має пояснення. Росіяни просто його не побачили. І там написано, що треба зробити Росію маленькою, як Московія 1462 року. Тоді, коли ще Московія не вкрала назву у Київської Русі. Зеленський отримав цю футболку від народної депутатки попереднього скликання Ганни Губко під час зустрічі із представниками українського громадянського суспільства, яка відбулася 23 жовтня. Там він обговорював план перемоги України і закликав усіх присутніх працювати разом над реалізацією його пунктів. Інформація видання «Політіко» щодо того, що 7 країн проти вступу України в НАТО не відповідає дійсності, заявив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. Також у Зеленського наголосили, що такі чутки вигідні тим, хто хоче справити помилкове враження, ніби вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. І, за словами прес-секретаря Зеленського, ідею запрошення України в НАТО підтримує абсолютна більшість членів військового блоку. Зрештою, держав ведеться досі робота з цього питання. Крім того, Никифоров наголосив, що запрошення України в НАТО виступає першим пунктом нашого плану перемоги, адже лише приєднання нашої країни до Альянсу гарантує надійний шлях до справедливого та тривалого миру. Ну, я ж нагадаю, що видання «Політіко» із посиланням начебто на 4 офіційних осіб і дипломатів Сполучених Штатів та НАТО заявило, що 7 держав-членів Північно-Атлантичного альянсу виступають проти того, аби Україна отримала запрошення на вступ до блоку. І серед них це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Бельгія, Іспанія, Угорщина, Словаччина та Словенія. Вашингтон і Берлін стурбовані можливістю бути втягнутими у війну з РФ, а Будапешт і Братислава мають проросійських лідерів. А от такі країни, як Бельгія, Словенія чи Іспанія, вони просто ховаються за США та Німеччиною, сказав один із представників НАТО. А от за словами іншого джерела, країни підтримують ідею абстрактно, але як тільки вона наблизиться до втілення, почнуть більш публічно опиратися. Ну, в цілому ми це зможемо побачити, коли і справді все ж таки буде наближатися це рішення дати Україні запрошення до НАТО. Але от ще раз наголошую, що у Офісі президента сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Тому, друзі, ще раз закликаю усіх перевіряти джерела, які ви читаєте, ну і, звісно, знаходити відповідь і серед українських високопосадовців, бо вони зазвичай на подібні заяви реагують одразу. Зараз готова долучити до ефіру нашого гостя Владислав Селезньов, військовий експерт. Пане Владиславе, рада вітати. Слава Україні! Вітання вам, героям слава! Дуже багато в нас цікавих новин і про північнокорейців, і про те, що не планують нам поки що давати дозвіл бити далекобійною зброєю по РФ, але чому, як ви гадаєте, немає цієї дієвої реакції? Вони чекають на вибори у Сполучених Штатах Америки? Чи вважаєте ви, що ось ці, по суті, пару тижнів, які залишилися до цих виборів, вони можуть стати для України критичними? Насправді і зараз українське військо, здається, проходить крізь найбільш складний період випробувань. Цей тиждень надзвичайно важкий. Фактично на 7 ділянках фронту відбувається запекла бойові сутички. Ворог, на превеликий жаль, має успіхи, бо цих успіхів він досягає шляхом неймовірних втрат. І вже в силі, в бронетехніці, і в озброєнні. Але тим не менше він вперто суне вперед і треба віддати належне противнику. Він для того має певні ресурси.